Замерзають мешканці Кривого Рогу. Півміста залишилося без опалення. Усе через борг теплопостачальника. Скільки має сплатити підприємство і хто цієї ночі захопив котельні? Подробиці у наступному матеріалі. У Кривому Розі мерзнуть абоненти Криворізької теплоцентралі. Тут жодна із шести котелень досі не працює. Держпідприємство через мільярдний борг не отримало від НАК «Нафтогаз» лімітів на блакитне паливо. Без нього розпочати опалювальний сезон не можуть. На сьогоднішній день в зоні ліцензійної діяльності ПАТ «Криворожгаз» без номінації знаходиться акціонерне общество «Криворожська теплоцентраль». Учитывая погодные условия, отсутствие газоснабжения у данного предприятия может привести к серьезным последствиям, как технологическим, так и социальным. У Криворіжгазі зауважують, що готові розпочати постачання природного газу для теплоцентралі хоч сьогодні. Однак для цього теплопостачальник має вирішити питання заборгованості перед «Нафтогазом» та отримати номінацію на постачання газу. Тоді буде надано необхідні ліміти блакитного палива для опалювального сезону. Благодаря бездействию фонда госимущества как органа управления теплоцентрали, на сегодняшний день порядка 300 тысяч жителей города Кривого Рога, порядка 200 бюджетных учреждений, включая садики, школы и больницы, фактически сегодня находятся без тепла. Сегодня было в исполкоме заседание комиссии по чрезвычайным ситуациям, которым было принято поручение незамедлительно начать отопительный сезон государственному предприятию. Так. Тепло так і не дали. Натомість цієї ночі на теплопунктах з'явилися невідомі люди. А ви співробітники котельні? Ми місцеві жителі. А чому ви там? Тому що вони дають нам тепло. Ми туди посмотрите. Ні, зайти, ви туди посмотрите. Співробітники Криворіжгазу кажуть, на теплопунктах теплоцентралі хтось намагається незаконно підключити котельні до газопостачання. Всі пломби із газових вентилів зірвані. Мы видим, что пломба, которая была установлена на фильтре, она на фланце не видно ее. Проволоки, на которой она была закреплена, тоже нет на месте. То есть пломба сорвана. Поэтому доступ газа есть. Молодики в балаклавах на теплопункти нікого не пускають. Навіть напали на співробітників Криворіжгазу. Прокололи колеса та потрощили автівки. Виїхали на вторую котельню. Теплоцентрали, мы проверить задвижки, стоит ли наша пломба. При подъезде к задвижке неизвестными лицами были брошены тяжелые предметы, скорее всего, камни в стекло машины Криворіжгаза. Ситуацию на теплопунктах у Криворізькій теплоцентралі не коментують. Поліція на виклики аварійної служби реагує через раз. Працювати бригадам небезпечно. ПАТ «Криворіжгаз» заявило про вимушену зупинку роботи. З понеділка аварійні бригади не працюватимуть. Підприємство заблоковане. Костянтин Рєдін, Леонід Аборін, подробиці, телеканал «Інтер», Дніпропетровська область.